Азов став для Росії настільки ненависним через максимальну ефективність Азову. Коли мені кажуть ООНівці про те, що вони не можуть вивезти важко поранених, тому що це протирічить політиці організації, це брехня. Все, що там відбувається, це нагадування найгірших практик 20-го століття. В Маріуполі існують декілька різного рівня дуже жорстких і жорстоких концентраційних таборів. Тобто перетворити Україну на концтабір – це є концепт того майбутнього, яке для нас вони малюють. Всім привіт! Це «Україна на зв'язку», спецпроект телеканалу ICTV. Мене звати Оксана Гуцайт, і я на зв'язку з тими, хто щодня наближає нашу перемогу. А ви не забувайте підписуватися на наш канал, аби бути в курсі останніх найактуальніших новин. Мій сьогоднішній гість – це політичний діяч та військовий, засновник та перший командир полку «Азов» Андрій Білецький. Доброго дня, пане Андрію! Доброго дня, Оксана! Слухайте, ну вся Україна взагалі пам'ятає подвиги азовців ще з 2014 року. Ви вже звільняли Маріуполь від російської агресії. Але те, що зараз відбувається, мені здається, це взагалі за межею реальності. Як вони тримаються, як вони втримуються у російського облогу? Розкажіть трошки, от що відбувається, що відчувають хлопці там? Ну, знаєте, я думаю, що жодна людина, яка не знаходиться в Маріуполі, я в тому числі, жодний військовий зараз на фронті все-таки не може зрозуміти, як вони тримаються насправді. Ми можемо говорити про поняття військової честі, про поняття обов'язку перед батьківщиною, про елементарну гордість, але поки ти не там, все-таки відчути це і зрозуміти, я думаю, неможливо. Облога Маріуполя, вона однозначно вже входить в військові підручники, які зараз пишуться, і буде входити в військові підручники, які будуть писатися через 50, через 100 років, розумію. І слово «азовець», воно зараз завдяки тим, хто в Маріуполі, набирає ну, таких от, знаєте, рис, як так, слово «самурай», так, або там слово «спартанець». Тобто це... Цей образ буде говорити людям про те, що, ну, що таке ідеал по великому рахунку солдата. Як тримаються? Ну, тримаються надзвичайно важко. Бо важкувато триматися людям з плоті проти 500, а також 500 кілограмових або тонних бомб. Важкувато триматися людям з плоті, у яких давно вже немає важкого озброєння, простого піхотного важкого озброєння, коли проти тебе пробоює і працює реактивна артилерія кораблів там, Чорноморського флоту РФ. В деякі моменти була там майже десятикратна перевага в чисельності ворога, який має безмежну кількість набоїв для артилерії, який має безмежно в прямому сенсі кількість танків, тобто от, це так кожен день, мені там кажуть. За даними розвідки, в Маріуполі 63 танки, наступного дня там 54 танки, ще через два дні там 43 танки, а потім знову 70. От, вони мають, знаєте, це як читінг в комп'ютерних іграх, вони мають безкінечний ліміт поки що цих самих танків, артилерії і так далі, які використовують проти хлопців. А вони просто люди з відчуттям власної гідності, з відчуттям розумінням військового обов'язку, і вони стоять і тримаються. Але ми, як українці, не повинні це сприймати. Ну, Азов протримався 30, 40, 50, 60, 70 днів. Тримається 80, 90, 100. Закінчуються прості речі. Закінчується медицина. Проблеми, безумовно, є з тими чи іншими видами набоїв. І вони, безумовно, раніше чи пізніше стануть кричущими. Це проблема. Закінчуються просто фізичні і моральні сили людей, які ну, тижнями фактично не бачать сонця та, в деяких місцях. Вони знаходяться під бомбардуваннями і виходять на поверхню виключно з однією метою для того, щоб битися. Проходить день за днем,
Росіяни в 50-й рапортують про взяття Азовсталі, а хлопці трималися. Ви знаєте, для нас, українців, звичайних українців, вони реально стали вже супергероями. Хто ці супергерої? У них є професії. Колись це студенти, деякі з них в 14-му році були школярами. Були школяри, які прийшли в 16-17 років на війну. Це в основному молодь в більшості своїй. В значній мірі молодь студентська, яка хотіла випробувати себе, яка відчувала обов'язок під час війни все-таки в першу чергу захищати батьківщину, але це було колись. Насправді зараз це як в історичному анекдоті там Плутарха про питання до Леоніда, чому він привів так мало спартанців. Інших греків казав, що скажи мені, хто ти і хто ти. І той казав, я плотник, я столяр, я рибак і так далі. Він спитав у спартанців, є хоч серед вас хоч один не воїн. Вони сказали, що ні. Це давним-давно вже не, скажімо так, не тайна добровольця 14-го року, це вже абсолютно професійні воїни, які обрали військовий шлях як основний шлях свого життя. Так що їхня професія зараз вже давно достатньо, це професія солдата. Азов – це величезний відсік, багато років. Це дуже складна бойова підготовка. Один стоп – це мораль. Тобто це справді ідейні, фанатичні ідейні патріоти, які горять ідеєю звільнення українських земель. З іншого боку, це величезний професіоналізм. Підготовка 24 години на добу, а така, як вона була в Азові, я думаю, що вона мало де в світі в спецпідрозділах, умовно кажучи, проходив такі відсів і підготовку. Тому так, це прості люди, але це люди, з військовим хистом. Інші там просто фізично не затримувалися. Або чесні, справді, такі от воїни, які віддавали там рік-два служінню батьківщини там, в важкі хвилини. Зараз більшість таких людей повернулася, скажімо, до лав там, Збройних сил, Азову і так далі. Але сам Азов – це суперпрофесійний підрозділ. Це теж треба чітко розуміти. Ми можемо сказати красиву лірику про те, що звичайні люди можуть і так далі. Можуть. Коли вони мотивовані, безумовно, можуть. Але Азов – це сплав професіоналізму, відбору і ідейності. І характеру, мені здається. А ви, якщо я не помиляюсь, Андрій, ви історик. Тобто, да, ви теж мали в житті мирну професію. Якби, дай Боже, не було цього жаху з 2014-го, то, можливо, ви далі просто йшли би за свою професію, жили б мирним, класним українським життям. Я багато років все ніяк не дійду. Самому перед собою соромно дописати кандидатську, яку я давним-давно почав писати. Тому справді мирна професія. Я собі дав слово, що тепер закінчиться ця війна нашою перемогою, то я її все-таки допишу. Дай Боже, да, так і буде. Скажіть, будь ласка, ви класно сказали про 300 спартанців. Ну, реально, мені здається, весь світ вже порівнює азовців зі спартанцями. Яке взагалі співвідношення сил російських окупантів і наших хлопців? Скажімо так, приблизно середня медіальна була 1 до 5, 1 до 6. Так, щоб було от, просто людям зрозуміло, які там, простим звичайним українським людям, які, слава Богу, там не торкаються цієї речі, війни, так? Ми, коли говоримо 1 до 5 до 6 приблизно, то ми говоримо виключно про чисельність особового складу українського і нашого противника. А якщо ми говоримо про засоби, да, тобто це сили, є засоби, тобто це артилерія, танки, авіація. В авіації взагалі не можна порахувати, тому що української авіації, ну, в цьому, на терені Маріуполь, так, є виключно ворожа авіація, величезні кількості, це і гелікоптери, і багатоцільові літаки, і штурмовики, і стратегічні бомбардувальники. От, тобто тут взагалі 1 до 1000, до мільйона, як називаєте. В танках, навіть коли залишалося декілька машин бойових,
то перевага в танках росіян була там в 30-40 разів. В артилерії давним-давно закінчилися набої до артилерії. Насправді на десь 15-20 день облоги закінчилися стріли до артилерії. Відповідно, як і з літаками, в артилерії ворог має абсолютну перевагу. Тобто він її має, а українці її не мають в Маріуполі. Тобто не можна лінійно порівнювати, думати, там, що азовці б'ються один там, проти шести, мовно кажучи, зараз, чи проти п'яти. Бо якщо ми порахуємо, найважливіше на сучасній війні – це засоби, це артилерія, танки і так далі, то перевага буде, безумовно, не один до п'яти шести. Новими засобами вона буде в десятки разів переважати спроможності гарнізону. Технічний стан, я розумію. Але якщо ми візьмемо особовий склад, Росія несе великі втрати. Але постійно знов з'являються люди. Ви знаєте щось про мобілізацію на вже окупованих територіях? Так, безумовно. Я в складі підрозділу, там, скажімо так, створеного нами, ветеранами Азову, та в силах спеціальних операцій, знаходжуся на півдні країни, на терені найближчому зараз до Маріуполя. І уже тут, на теренах Запорізької, не тільки Донецької, Запорізької областей, вони в деяких місцях проводять обмежену мобілізацію. Тобто мобілізують людей за фахом і так далі, медиків, наприклад, змушуючи їх виконувати обов'язки там, в польових госпіталях і так далі. В Донецькій області мобілізація абсолютно тотальна. За тиждень той же підрозділ, про який я кажу, казав вище, от ми взяли 5 полонених. Один полонений, я це без жартів абсолютно, він розумово відсталий. У нього є справка, при ньому є військовий квиток, а також справка про те, що він обмежено придатний. Оцю людину з Макеївки її просто-напросто взяли в схопили на вулиці і засунули стрілком в ВМП-2 і відправили на фронт. Тобто справа в тому, що втрати ідейних денерів вже настільки величезні, та й насправді мобілізованих, бо росіяни, а, їх використовують виключно як пушечне м'ясо, б, ну, вони для них настільки, от, зрадник настільки не людина, навіть для росіян, що вони їх використовують просто для визначення вогневих точок. Тобто пускають, після цього наноситься артилерійський удар. Так що проходить мобілізація, це факт, це правда. Проходить вона як в Донецькій, Луганській, так і навіть на окупованих українських інших областях. Але справа в тому, що вже мобілізувати нема кого. Якщо я вам кажу, що вони хворих людей в прямому сенсі слова запихують в БМП, то це значить просту річ. Немає. Вони вже обезлюділі ці території, звільнили їх від чоловічого населення. Слухайте, оце тікток Рамзана Кадирова, який нібито був на передовій. Чи вважаєте, чи справді він був в Маріуполі, чи ні? Ні, я так не вважаю. Повірте, той, хто кожен день веде телеграм, тікток і так далі, про три рази на добу, він не зможе знайти час воювати. Це фізично неможливо. Відповідно, Рамзан Мамзанович, він тіктокер, він блогер. Вони для підтримки свого каналу, вони там інколи займаються косплеями. Рамзан Кадиров перевдягся військового. Робить вигляд. Ну, всі військові розуміють, хто він. Він косплеєр і тіктокер. Пані Андрію, а як ви взагалі оцінюєте боєздатність його війська? Різна. Я би не став говорити про кадирівців виключно в смішному ключі. 90% з них – це справді тікток війська. Тобто вони беруть людей – ментов, лісників, якихось роботяг в Чечні. Вони їх мотивують, в тому числі фінансово. Вони вступають в армію. Це не солдати, не професіонали. Їх вимушують відрощувати довгі бороди і вдягають в відносно
красиві там шоломи, форму атакс і так далі. Вони не бійці, вони не професіонали. Це Росгвардія, це для розгону демонстрації і так далі. Але є окремі підрозділи. Є окремі підрозділи, які безумовно боєздатні, безумовно професійні, і серед них є кадирівці, в тому числі. Тому більшість кадирівців – це такі ж смішні, як і їх вождь оцей, так? Але 10-15% – це я так з голови кажу, там, ну, якийсь невеликий відсоток, скажімо, достатньо професійні солдати. Це, до речі, думка якраз хлопців з Маріуполя. Тобто ті, що ми стикалися в Київській області і в Харківській області, вони не були точно серйозними бійцями. Але коли ми обговорювали з маріупольцем цю ситуацію, то от азовці казали мені, що так, більшість ні про що, але декілька разів стикалися з, і брали в полон реально серйозних чеченів, які вміли воювати. Слухайте, зараз хочеться проговорити про міф, який створила російська пропаганда. Російська пропаганда саме Азов використовує як головну ілюстрацію міфічного нацизму та фашизму в Україні. Використовує. Російська пропаганда існування України використовує як міф нацизму в Україні насправді. Факт української мови використовується як існування, як факт нацизму в Україні. Визвольна боротьба української повстанської армії так використовується як факт нацизму в Україні. Азов – бойовий підрозділ, регулярний бойовий підрозділ українських збройних сил. Азов не може мати ідеології, тому що ідеологія насправді військового підрозділу – це устав. Кожна людина має свій світогляд та, або свої моральні ідеологеми якісь. І азовці, як і кожна людина на землі, теж їх мають. І значна частина азовців, безумовно, є ідейними українськими націоналістами. Це факт. Для нас ідея там націоналізму українського – це не ідея загарбання чужих територій, так? Або пригноблення когось на своїх територіях. Так далі. Це питання в прямому сенсі слова – створення сучасної, великої, самостійної країни. Це питання священності українських кордонів, умовно кажучи. Це питання реальної незалежності, коли ми самі, виключно ми можемо вказувати собі той шлях, яким ми хочемо йти. Для мене це те, що називається визвольний націоналізм. Але знову таки, я покривлю душею, якщо скажу, що всі азовці такі і, ну, в цьому сенсі. В Азові були хлопці з абсолютно різних середовищ. Та? Вони були рідкісними птахами, але у нас був там боєць, лівак, антифашист, та, якого там занесли. І між тим він був прекрасним бойцем, нашим побратимом, другом і таким же азовцем, як і всі абсолютно інші. В Азові служить людей, ну, просто величезної кількості національностей. Ну, від колишніх служило від колишніх там бійців Цахалу, вибачте, та там армія оборони Ізраїлю, там і грузинів, білорусів, там хорватів і багато кого іншого. Навіть японець в свій час була. Тому знову таки складнувато в цьому плані звинувачувати Азов. Знаєте, взагалі такі поняття, як там нацизм або там тоталітарний комуністичний режим, його в першу чергу повинні характеризувати, от я вважаю, як і людину, наприклад, да, повинні характеризувати не слова, а її справи. Так от, справа Азова в тому, що ніколи і ніде він не був там замічений та в будь-яких там ксенофобських історіях. Та. Він був замічений виключно в одному – в ефективному захисті української держави. А Росія – це країна, яка вчинила геноцид десятків тисяч, бо під завалами знаходяться тіла десятків тисяч маріупольців, російськомовних. Вона вчинала жахливі, абсолютно жахливі злочини в
вчиняла і вчиняє на окупованих територіях. Ми знаємо Бучу, ми знаємо Бородянку, але ми не знаємо, що ми побачимо в Токмаці. От. Або в Волновасі, коли ми повернемо ці території. Це країна, де люди виправдовують зґвалтування дітей і кажуть, а що вони? А що вони? А що такого? Ви ж не хотіли по-нормальному, ви ж не хотіли здаватися і так далі. Тому я думаю, що для людини думаючи, хто в даній ситуації є авторитаристом або нацистом, та, і так далі, бо, як на мене, вони повторюють практику комуністичного режиму 30-х років в тій же самій Україні. Я думаю, що людина, думаючи, сама розбереться, я навіть не буду вказувати. Ми з вами і мільйони українців знаємо правду, але через брак інформації цей міф глибоко вкорінився за кордоном. Наприклад, якщо зараз ввести англійською в Вікіпедії «Азов батальйон», то там досі англійською видає інформацію, що це неонацистське об'єднання. Які негативні наслідки це мало для полку «Азов»? Мало величезні, насправді, негативні наслідки. Знову таки, на основі чого? На основі чого повірили? В першу чергу, на основі російської пропаганди, в першу чергу, за рахунок того, що Захід дуже чутливий до цих питань, в першу чергу, за рахунок лобістів, яким Росія просто платила гроші для того, щоб дискредитувати і Азов. А в Росії ж, ви розумієте, що, ви пам'ятаєте, що спочатку ж зовсім не Азов був головним жупелом для Росії. Був правий сектор, був Айдар і так далі. Азов став для Росії настільки ненависним, власне кажучи, через максимальну ефективність Азову. Отримавши по зубах в 2014 році в Маріуполі, потім під Широким, отримавши ті величезні втрати, які вона мала від Азову, розуміючи ефективність, вона била в той інструмент, який їй здавався найбільш ефективним так, для України. До чого це призвело? Це призвело до того, що хоча Азов перший в себе, серед цієї української армії, внедрив натівські ті самі стандарти, перший перейшов там на систему штабів, там, систему G, і перший перейшов на формування професійного сержантського корпусу, ну і багато-багато інших речей, зовсім не приймали участь в жодних військових міжнародних навчаннях. Це тепер нам, совцям, там, респектують хлопці з Дельти, хлопці з Special Air Service, там, американські там, зелені берети і так далі. Але раніше було так. Азов не отримав жодної одиниці сучасного озброєння до початку конфлікту. Так, Азов доказав, що можна і старою радянською зброєю давати такий результат, який не снився навіть найсучаснішим, найозброєнішим арміям світу. Але між тим, Азов міг бути ефективнішим, Азов міг бути на порядок потужним, щоб не працювала російська пропаганда. Причому, як вона працювала? Взяли, наприклад, ідею нації. Знак, який, монограму літер І і Н, які використовували патріотичні, там, націоналістичні організації українців. Майже все 20-те сторіччя. Ця символіка коріниться в традиційній українській символіці, наприклад, українських там, козацьких родів і так далі, Волині. Тобто той же самий символ. І йому як мінімум 400 років. І заявили, що це, якщо прикласти зеркало і так далі, схоже щось там на щось там, знаєте, по-фрейдистськи кажуть, що комусь і фонарний столб щось нагадує, але між тим це просто фонарний столб. От через такі непорозуміння так Азов не став настільки потужним, наскільки міг би бути. Але навіть цього Азову вистачило на те, щоб затримати, поламати повністю весь таймінг, всі плани наступу по півдню країни. Навіть цього Азову було достатньо для того, щоб зупинити фактично всю 8-му армію РФ. Одного єдиного полку, фактично. Але тут я б ще не забував про те, що це мало хто знає, про те, що роками були ганіння в прямому сенсі на Азов і всередині української держави. І
руками політики його пробували просто знищити, в нуль розігнати як підрозділ і так далі. По іншим причинам, тому що вважалося, що добровольчі підрозділи мають якісь там свої, умовно кажучи, думки там з приводу Мінську і так далі, але це було між тим. Пане Андрій, давайте зараз повернемося до сьогодення. Азовці і взагалі весь світ зараз звертаються до ООН з негайним, навіть не проханням, а закликом розпочати екстракшн. Чому досі цього не сталося? Як ви вважаєте? Ну, є, мабуть, об'єктивна причина. Це, в першу чергу, позиція РФ. Позиція РФ, яка, насправді, не має чим серйозно похвалитися до того ж самого 9 травня, і які, безумовно, будуть пробувати використати повне захоплення Маріуполя, там, спробу знищення Азову, як от свою там головну перемогу на першому етапі війни. Всім уже зрозуміло, що це абсолютно пірова победа, але між тим, тобто вони будуть пробувати це робити. Але я думаю, що та ж сама ООН, я не вважаю, що Організація Об'єднаних Націй зробила все, що могла в цій ситуації. Прикриватися якимись там нормами ООН – це абсурд. А ООН, ми повинні не забувати, що, наприклад, Корейська війна велася зі сторони там, Сполучених Штатів Америки і так далі під мандатом на військову операцію, власне кажучи, Організації Об'єднаних Націй. Тому, коли мені кажуть ООНівці про те, що вони не можуть вивезти важко поранених, тому що це протирічить політиці організації, це брехня. Вони знають, що вона не протирічить політиці організації. Вони просто мають свої конекти і канали з Росією, російською владою. Вони хочуть бути посередині і наплювавши на головний принцип Об'єднаних Націй. Людяність, гуманізм. Я не вважаю, що і Червоний Хрест, і Організація Об'єднаних Націй зробила все можливе. Я розумію, що, наприклад, можливо, Папа Римський якийсь там зробив три дзвінки, у нього немає армії, немає міжнародної організації, тільки моральний авторитет, по великому рахунку. Можливо, він зробив багато. Можливо, навіть все, що міг зробити. Але те, що Організація Об'єднаних Націй, знаючи, що на Азовсталі свої ампутації через те, що немає ліків, немає антибіотиків, і що вони інколи проводилися навіть без знеболювання, повинна була зробити все для того, щоб забрати звідти поранених. В різних формах, можливо, це була б екстракція, хоча б для пораненої для початку. Так? Я вірю, що вони могли зробити. Я думаю, що зараз завдання всіх от абсолютно людей доброї волі всьому світу давити на міжнародні інституції, на політики, на влади і так далі, для того, щоб вони зробили максимум, щоб дотиснути Путіна. Я вірю, що дотиснути його в питанні екстракції з Маріуполя абсолютно реально неможливо. Да. Чи не думаєте ви, що це саме зволікання міжнародних інституцій через те, що Росія стільки років вела оцю свою пропаганду антиазовську? Чи можливо, що це з цим пов'язано? Ні, не думаю. Поясню чому. А як ви думаєте, а наскільки взагалі адекватно, що ООН і Гутієреш звернули на увагу ситуацію хоча б з цивільними в Маріуполі буквально тиждень тому? Тобто, хіба півтора місяці тому? Вже не було, коли ще хоч якось працювали органи, більше 3000 збитих людей в місті. Вони були на той момент. І хіба Маріуполь не перетворили в жах набагато більший, ніж, наприклад, Алеппо перетворили? Але навіть з цивільними, окей, Азов може бути російська пропаганда, але вибачте, цивільні маріупольці, їх взагалі видавали як... Ну, часто пропаганда видавала за проросійських і очікуючих російське вторгнення людей. Хоча це виявилося абсолютною брехнею. От. Так от, я думаю, що ООН просто зволікає.
що він просто не реагувала на жах в Україні, тому що Росія є постійним членом Ради безпеки ООН, тому що Росія контролює купу стран-сателітів, а це значить, що вона може забезпечувати вигідні голосування в якісь моменти. І ще по багатьом причинам, я не міжнародний дипломат, але моє глибоке переконання, що Організація Об'єднаних Націй не зробила все для цивільного населення України і не зробила рівним рахунком нічого для військових, які попали в ситуацію спроби знищення, як мінімум. І вона повинна була це зробити, як мінімум, для поранених. Ми бачимо, що Росія, неодноразово бачимо, що Росія використовує брудні методи боротьби, взагалі вона не веде якісь чесні дії. Ще 11 квітня, мені здається, да, з'явилася інформація про застосування Росією якоїсь зброї невідомого хімічного походження. Чи можна довести, що це була хімічна зброя? Використовували якусь нервово-політичну паралітичну речовину. Це однозначно бойова хімічна речовина була. Вона використовувалася в невеликому обсязі. Це була така проба пера. Це була наступного дня після заяви когось з ДНРівських вожаків про те, що ми будемо викурювати з Азовсталі хімвійськами Азов. І наступного дня вони це використали. Це дуже складно, не просто довести. Були взяті проби. Врачами були зафіксовані всі симптоми, є відеозйомка повна, є там аналіз і так далі. Але в Маріуполі немає лабораторії. І ці проби неможливо на дану хвилину передати на велику землю, скажімо так, для того, щоб довести це. Але ми можемо довести інші військові злочини, які однозначно. Ті, які вже неможливо спростувати. Це факт розстрілу українських військовополонених, яких показали спочатку на відео російські пігав і тому подібні російські пропагандісти, а після цього їхнім родичам за декілька днів з їхніх телефонів прислали фото розстріляних тіл. Це факт використання фосфорних боєприпасів. Цей факт є десятки, є гігабайти відео в різних місцях, є результати фосфорного боєприпасу. Це боєприпас, який заборонено використовувати Женевською, іншими конвенціями. Це білий фосфор, він прожигає бетон, він прожигає асфальт, прожигає сталь. Це такий просунутий варіант напалму по великому рахунку. І вони його активно використовували і використовують зараз проти бійців на Азовсталі. Тому навіть без доказів повноцінних, такі як полагається для військового трибуналу, по хімічній зброї, є величезна кількість неспростових військових злочинів Росії. На Гаагу вже вони однозначно напрацювали. Напрацювали. Скажіть, чи правда, що росіяни використовують корабельну артилерію проти житлових кварталів і бункерні бомби проти бомбосховищ? Так, безумовно. Використовуються середні і великі десантні кораблі Російської Федерації. Один ми бачили, затонув свій час на причалі в Бердянську. Але інших строю, від 3 до 4 зазвичай кораблів, знаходиться в акваторії Азовського моря. Вони використовують свою реактивну артилерію проти будь-яких об'єктів, які потрібно. Починали вони якраз безпосередньо по ударам виключно по житловим кварталам. Тобто вона може на Азовсталі менш ефективна, але от якраз по житловим кварталам вона активно використовується. Що стосується бункерних бомб, використовуються фугасні авіабомби, ФАБи, номенклатури ФАБ-500, ФАБ-1000. Це одні з найбільших в світі авіабомб. Є ще ФАБ-3000, там ФАБ-5000, 9 теоретично. Але вони зовсім старі. Тобто вони ще Другої світової фактично війни. Ці боєприпаси, вони використовуються активно. Інколи наносяться по 50 ударів
ФАП-500 і ФАП-1000 за одну ніч. Для того, щоб було розуміння, що таке ФАП-500, це приблизно те саме, що і знаменита за своїми винівними спроможностями, що і знаменита точка У. Тобто одна така бомба – це одна точка. А ФАП-1000, відповідно, це дві точки. Що би було уявлення? Наскільки він великий, один ФАП-500, якщо потрапляє в землю, може зробити в ґрунті діру розміром, куди можна поставити триповерховий будинок. Так, щоб було зрозуміло, наскільки це потужна зброя. Інколи використовують 50 заніч боєприпасів. Для спроб знищення деяких позицій, деяких бункерів, вони використовували надсучасні, більш-менш точні ракети, це калібри, і навіть один раз використовували кінжал, тобто свою знамениту в лапках гіперзвукову ракету. Ну і зараз, щоб всі глядачі зрозуміли, що всі ці види озброєння просто стирають все з лиця землі. Крім, вибачте, тактичної ядерної зброї, Росія використовує проти Азовсталі весь взагалі арсенал найбільших калібрів, які існують в Російській Федерації. Вразити чимось більше, це вже фактично тільки тактичною ядерною зброєю. Чи правда, що окупанти зачищають вулиці від вбитих їм українців? Людмила Денісова казала про пересувні крематорії. Що вам про це відомо? Пересувні крематорії, вони справді використовують будь-де, насправді. В Харківській області були факти використання пересувних крематоріїв, і в Київській області були факти. Вони в тому числі і свій весь цей біоскам, який вони сюди привозять, вони теж його зачасту палять в крематоріях. Тобто, і вони використовують для приховування не тільки крематорії, але також і масові поховання. Є факти, про них в першу чергу говорять навіть не стільки азовці, наприклад, і гарнізон Азовсталі. Про них говорять люди, які вирвалися з Маріуполя, люди, які потрапили на українську територію, під контроль, точніше, Україні територію. Вони говорять про те, що відриваються масові могили, куди звозять сотні трупів, і бульдозерами закопуються, про те, що проходять масово збори трупів, про те, що для зборів трупів використовують мирних мешканців Маріуполя, використовують поранених українських солдатів. І їх звозять в райони, немовби, перебування крематорію. Тобто росіяни справді однозначно пробують зачистити. Я думаю, що коли в Маріуполь зайде українська армія, ми будемо бачити не ситуацію в Бучі, а ми будемо бачити ще страшнішу ситуацію, коли будуть просто десятки тисяч прізвищ, імен, будуть родичі, які будуть шукати своїх близьких і просто не знаходити. Слухайте, а не чули ви про, ну так би мовити, перетворення міста Маріуполь в трудовий табір, що мешканців примушують за їжу розбирати завали? Ще перед війною я, розмовляючи з офіцером, який відповідає українським за зовнішню розвідку, він розповідав, що росіяни відправляли в Китай, в Сіньцзян-Уйгурський район, Росгвардія відправляла комісію для того, щоб ознайомитися з концепцією цифрового концтабу і контролю населення. Вони всерйоз до цього підходили, тобто перетворення взагалі не тільки Маріуполя, всієї України, там розбиття на сектори і перетворення на величезний концтабір різного рівня жорстокості. Росіяни про це всерйоз думали ще перед війною. І серйозно цим працювали. І Росгвардія, вона заточена була безпосередньо в першу чергу на це, на контроль населення. В Маріуполі існують декілька різного рівня дуже жорстких і жорстоких концентраційних таборів. Я не кажу про тюрми, я не кажу про маріупольське СІЗО, яке наповнено поліцейськими українськими, просто про українськими активістами і так далі. Я кажу про концтабори для населення.
Один з таких концтаборів – це концтабір і фільтраційний табір. Він знаходиться в Безимінні, через яке випускають все населення, яке виїжджає, в тому числі ці зелені коридори останніх днів. Там знаходиться фільтраційний табір і концентраційний табір. Другий концтабір знаходиться в селищі Віліки. Там все значно жорсткіше. Це табір, в який потрапляють люди, які по якійсь причині потрапили в їхнє там поле зору. Що стосується робітничих таборів, так, вони фактично ввели трудову повинність для населення Маріуполя. І люди можуть отримувати їжу, ну, яку вони називають гуманітарною допомогою, виключно в рамках, скажімо так, несення цієї трудової повинності. Тобто людей або змушують, в тому числі і ловлять, мобілізують вступати в армію ДНР, так звану, або нести трудову повинність, в тому числі збираючи труп в місті, от, або просто не отримувати харчі. Тому все це є. І це проблема не тільки Маріуполя, це проблема надзвичайно ширша. Тобто перетворити Україну на концтабір – це є концепт того майбутнього, яке для нас вони малюють. І вже потім колись там якось включати території, приборкані у склад, власне кажучи, там, Російської Федерації. Це серйозна проблема, і коли ми воюємо і боремося, так, і думаємо, наприклад, про перемовини, ми повинні перед собою чітко розуміти ту перспективу, яку нам намалювала Росія. Слухайте, пане Андрію, ну, насправді ми зараз говоримо ну, про речі, які здавалося вже неможливі в наш час. Да? Що колись це було, і все. Світ вирішив, що таке неможливо, але Росія, як вони кажуть, можемо повторити, вони повторюють. Скажіть, будь ласка, ці фільтраційні табори, концтабори, ви знаєте, що саме там роблять з людьми? Так, ну, є люди, які з них вирвалися. Я особисто спілкувався з такими людьми, я бачив також донесення спецслужб, які опитували людей, так, після того, як вони виривалися. Як ви правильно кажете, вже не можна було повірити, що в 21-му сторіччі там ні в Камбоджі Полпота, умовно кажучи, там не в Німеччині там 40-х, не в Радянському Союзі 30-х, там ми можемо побачити такі речі. Людей набивають в кімнати розмірами 4×4 метри. Є кімнати чоловічі і жіночі. Набивають по 20-30 людей, тобто там неможливо сидіти, і люди стоять фактично весь день, там є одне-два сидячих місця, де вони міняються. Допити йдуть там 24 години на добу, тенери зміняються, на МГБ зміняється, там, на народну міліцію, вона на прокуратуру, потім приїжджають ФСБшники, потім приїжджає, якщо когось підозрюють, що він якось має дотичність до військових, ГРУ російське, вся ця карусель з постійними побоями і так далі. По відношенню до військовополонених ставляться з, ну, не просто з цинізмом, а взагалі за пределами, ну, якогось людського розуміння. Тобто питання навіть не в тому, що їх б'ють або поранених виганяють збирати трупи, да, в Маріуполі або розбирати завали. Питання в тому, що людей з пораненнями, їм не надають жодної медичної допомоги, крім перев'язки. По перев'язці прямо кажуть, що ті, хто вже обміняні, що вони чекають, поки перев'язка засохне максимально, для того, щоб потім її просто фізично здирати. Кажуть про те, що свідомо доводять до гангренозних станів для того, щоб потім ампутувати кінцівки. І що це абсолютно цілеспрямована стратегія, в тому числі, як не цікаво, їхнього медичного персоналу. Тобто питання ж в тому, що це не відноситься до тільки солдатів, в тому числі медичного персоналу в Донецьку, в Макіївці і так далі. От вам клятва Гіппократа по-русски. Все, що там відбувається, це нагадування найгірших практик 20-го сторіччя. І в Росії росіяни до них повернулися в повній мірі. ООН і Червоний Хрест. Можливо, їм варто було б знаходитися на тих територіях. Можливо, їм варто було б надавати людям харчі для того, щоб вони не залежали
цього робочої повинності, так, в Маріуполі, щоб вони отримували харчі від ООН, а не від росіян, які кажуть, здохли голодною смертю, або йти працювати та на нас по великому рахунку. Те ж саме по пораненням. Я думав, що це мені чомусь здавалося, що це місія Червоного Хреста надавати необхідну допомогу. Але чому ми не кричимо про ці фільтраційні табори, концентраційні табори? Чому ми не кричимо на весь світ? Тому що, ну, справді, це тільки останнім часом стало з'являтися інформація. Тому що тільки люди вирвалися звідти? Ну, насправді, так. Насправді, згадайте, що вони ж з Маріуполя взагалі на українську територію не випускали більше місяця людей, були тільки окремі, які проривалися самі по собі. Більш-менш масово стало зрозуміло, що відбувається, коли пройшли більш-менш масові обміни військовополоненими, і багато маріупольців опинилося на підконтрольній Україні території. Тому я думаю, що це перша черга причина, чому поки що мало про це говорять. Я думаю, що про це треба говорити, як говорили і говорять про Бородянку, про Бучу, про Ірпінь. Про це не повинен знати світ, тому що питання того, наскільки серйозно він ставиться до цієї війни, наскільки він сприймає це як внутрішнє питання там, України і Росії, умовно, або все-таки питання війни цивілізації проти варварства, це питання, наскільки ми будемо ці факти висвітлювати. Але я думаю, що тут питання навіть не в якійсь там недолугості українських там медіа або там влади, а це скоріш питання того, що це, ну, достатньо нова інформація. І питання часу. Так, часу. Це питання часу. Пане Андрію, дивіться, нашій армії вдалося розвінчати оцей міф про те, що російська армія друга по потужності в світі, вони такі сильні, ну, взагалі там жахана армія. Чому російські війська стали посміховиськом для всього світу? Росіяни виявилося, що вміють займатися лише однією річчю добре – дезінформацією. Тому що вони обманули самих себе, нас, весь світ, в тому, що у них є серйозна армія. Це виявилося неправдою. Причин дуже багато. Я вважаю, що головна причина – це стан російського суспільства. Тому що армія – це все-таки зліпок просто-напросто нації або суспільства. Десятки років такого уродського, автократично-клептократичного режиму, так? Це ж не просто там авторитарний режим, знаєте, це ще авторитарний режим ворогів, насправді. Він випрацював в росіянах абсолютно таку, в принципі, історично для них зрозумілу таку личину, таку от дуже лицемірну, підлувату, абсолютно безініціативну і так далі. І оцю всю біомасу ми отримали в Україні. І виявилося, що як і в часи там Дарія, Ксеркса і Леоніда, да, з яких ми починали, так і зараз раби воюють погано. От просто раби не вміють воювати. І це перша, найбільша причина. Друга причина. У них закостенілий, дуже старий апарат. Ну, ми ж бачимо, що середній вік верхівки політичної наближається до, там, до 70 років в Росії. Якщо ви побачите, подивитесь на вік генералів і так далі, ви теж побачите, що це літні люди в прямому сенсі слова. Це така армійська прежнівщина. Постійно говорячи про те, що радянське найкраще, радянське найсильніше, не маючи аналогів і так далі, от вони привели до того, що вони самі повірили в міф про те, що розвиватися не треба. Достатньо так трохи фарбувати, підфарбовувати там доктрини, просто доктрини 70-х-80-х років. А виявилося, що технологія, що тактика, оперативне мистецтво, стратегія пішли дуже далеко. І відповідно оця суміш деградованого населення, якому все до вподоби в авторитарному, клептократичному режимі, помножена на достатньо відсталу військову доктрину і на фанатичну любов росіян, на поганий генеральський корпус, офіцерський корпус, а також на фанатичну любов до росіян. Ми ж не просто так слово «потьомкінські деревні» з'явилося в Російській імперії. Тобто, коли
просто роблять декорації, за якими нічого рівним рахунком немає. Мов до потьомкінських деревень, до парадів і так далі, вона дезінформувала і нас, і самих росіян. Вони ж обманули не тільки українську сторону, да, про те, що у них сильна армія, не тільки американців, там, європейців, китайців, там, ізраїльтян. Вони ж самі себе, вони ж самі вірили в те, що достатньо за три дні. От малий кров'ю на чужій території вилилося в 20 тисяч вбитих, втрати, які з часів Другої світової війни Росія не несе. І ці втрати будуть тільки помножуватися, тому що от всі ці розмови про мобілізацію так, і так далі. Про що вони говорять? От це була на дану хвилину кадрова армія, яка в значній мірі знищена, в значній мірі відправлена на лікарняну там койку і не повернеться в стрій. І ті, хто будуть приходити, вони за рівнем підготовки будуть гірші, ніж ті, що воюють зараз в Україні. Не треба до цього легковажно ставитися, але й не треба боятися російської мобілізації. Тому що, ну так, прийдуть більше, ще на гіршій техніці, ще гірше підготовлено. І все. Пане Андрію, питання, яке ми задаємо всім нашим гостям, що зробите одразу після перемоги? До того, як засядете за кандидатську історичну свою, одразу після перемоги, що зробите? Зараз найбільше, що хотілося б взагалі зробити, це побачити своїх, побачити маріупольців, побачити азовців, потиснути їм руки, побачити їх живими. Чесно скажу, воюємо і далі цього моменту поки не заглядає. Воюємо. Воюємо до перемоги. Далі буде прекрасне, чудове українське життя у кожного і у всієї країни в цілому. Пане Андрію, зараз ми, ну, справді на зв'язку з усією Україною. Що б ви хотіли сказати українцям? Анна, може, все Тарас Григорович сказав, в принципі. Борітеся, поборете. Все. Все буде Україна. Це 100%. Хоча це не буде просто. Дуже дякуємо вам за розмову. Розуміємо, наскільки важко вам знайти було цей час, але дякуємо, що ви його для нас знайшли. Слава Україні і перемога за нами. Слава. Дякуємо, що подивилися це інтерв'ю до кінця. Не забувайте розповсюджувати його, адже це надзвичайно важливо. Гостем був Андрій Білецький. Ми віримо в оборону Маріуполя. Ми віримо в нашу перемогу і віримо в те, що правда завжди перемагає.